Цього тижня на Миколаївщині буде розгорнутий і почне працювати мобільний госпіталь, який Україна отримала від Нідерландів, повідомила кореспондентам Суспільного голова обласної ради Ганна Замазієва. Госпіталь розгортається протягом 12 годин, також швидко згортається і може переміщатись в залежності від потреби. Призначений для надання допомоги військовим та цивільним. Дійсно, ми отримали від Голландії госпіталь, але окрема подяка Служби безпеки України, оскільки вони передавали, вони приймали собі на баланс. Вони визнали Миколаївську область, яка першочергово цього потребує, оскільки у нас є військові бойові дії. Нам передали цей госпіталь з Голландії, вже прийшов на Миколаївщину.